Сума стралою чуру, відчускаю чуру, скапи себе віднайду, ви знаю, що це знову життю. Сума стралою чуру, відчускаю чуру, Репера пишуть мені і питаються, яким оформити свою студію. Я загубився в цих підвалах серед сміття і не можу рухатись. Тому не буду давати поради, а якщо дав, не радив би слухатись. Бо я насправді нікому не радий і хочу, щоб ви стали невдахами в музиці. Бля, я реально сказав, це індустрія вертлива, дівка, їй треба влупити по всраті. Мої плани на цю дупу так сильно, як тайс. Мої плани, як свіжа шишка, ти їх не роздавиш пальці. Да, я реально сказав це, все було саме так, клянуся, та й наразі вже прибрався. Я реально ненавидів реперів, став вже з багатьма побратався. Включав разом девайси, покажіть мені дикі танці. Я встала до чого, що це говорили всі ці роки. Я писався у майк, потім дізнаючись, що я тонув у кринжі. Тепер навіть їх знання